Серія ремонтів триває. У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки продовжують ремонтувати аудиторії. Відтак у новому навчальному просторі розпочнеться рік і у студентів фізико-технологічного інституту. Це лекційна аудиторія для студентів, де може займатися одночасно 40 студентів. Так, і наразі все тільки починається. Все винесли парти, які були прибиті вже 25 років і з місця не рушилися. Потолок буде робитися, стіни, покрасимо підлогу, поставимо нове обладнання, нові парти сюди. Ну і, власне, це все для студентів, для того, щоб їм було зручно і комфортно попрацювати. Дуже правильне було рішення створити фізико-технологічний інститут в нашому університеті. І от сьогодні ми бачимо, які тут продовжуються грандіозні ремонти, для того, щоб з 1 вересня наші студенти навчалися в гарних приміщеннях, обладнаних приміщеннях і здобували якісну освіту. Тому, шановні абітурієнти, поступайте до нас, славний Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, і поступайте на наші фізичні спеціальності, і ви матимете змогу отримати хорошу освіту.